Добрий день, відкритий. Продовжую свою роботу і наразі з вами прес-центр. Я його ведуча Валентина Максимович. І сьогодні поговоримо про оздоровчу кампанію 2021. Наразі екватор літнього відпочинку дітей у Дніпрі. І сьогодні у нас у гостях Інна Васильєва, завідувачка сектору соцзахисту відділу освітньої діяльності департаменту гумполітики Дніпровської міськради, та Лілія Березовська, директорка комунального підприємства оздоровлення та відпочинок дітей у Дніпрі. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, ось торік локдаун скоректував плани, да, цьогоріч діти дорвалися ось до активного відпочинку. Як відбувається відпочинок у пришкільних таборах? Да? Скільки вже змін минуло, скільки дітей відпочило, скільки ще будуть набиратися сил та наснаги на новий навчальний рік? Так, дійсно, минулого року табори відпочинку з денним перебуванням не було відкрито. В цьому році у нас така можливість була. Тому влітку цього року було відкрито 106 дитячих таборів відпочинку з денним перебуванням на базі закладів загальної середньої освіти міста Дніпра. Охоплено в таких таборах відпочинком було 7658 дітей. Табори функціонували у нас у дві зміни. Перша зміна така масова, масштабна, там відпочило близько 7,5 тисяч дітей. Вона тривала у нас із 7 червня по 25 червня. Це було відкрито 104 табори. І зараз іще відпочивають дітки у двох таборах відпочинку. Зміна триває із 29 червня по 16 липня. Тобто вже основна маса дітей відпочила? Так, вже завершується у нас відпочинок. А які особливості цьогорічної оздоровчої кампанії у пришкільних таборах? Ну, у нас тривалість зміни 14 робочих днів, режим роботи табору 8 годин. Діти мають можливість відпочивати, і їм організовано, крім заходів, денний сон і триразове харчування. Табір «Діти Дніпра», да? Він там наразі відпочинок у розпалі. Да? Так, у розпалі триває зараз шоста зміна, всього заплановано 13 змін. Ми плануємо за літо прийняти на відпочинок 3900 дітей, наразі вже 1500 діточок відпочили. Тобто одна зміна скільки триває? Зміна в таборі «Діти Дніпра» триває з понеділка по суботу, щотижня, все літо. А путівку можна взяти протягом оздоровчої кампанії, чи це треба робити якось заздалегідь? Проект спортивно-патріотичного виховання «Діти Дніпра» фінансується за рахунок коштів бюджету територіальної громади. Тому цей відпочинок, який повністю безкоштовний, така ініціатива була створена за ініціативи міського голови, підтримки Дніпровської міської ради. Отже, реєстрація на відпочинок, в зв'язку з тим, що велика кількість бажаючих, здійснюється в електронному вигляді, тобто на сайті відкривається реєстрація, і вже за 3-4 години вона завершується, 3900 дітей вже зареєстровані на відпочинок. Однак є можливість зареєструватися до резерву, оскільки в зв'язку з тим, що з будь-яких причин діти, які зареєструвалися на зміну, не зможуть поїхати, то можуть відпочити інші діти, які стоять в резерві. Тобто є можливість попасти до табору з резерву. Тобто залишається ще 7 змін, да, і на них можна наразі можна реєструватися в резерв і потрапляти на відпочинок. Це треба зайти на якийсь певний сайт? Так, сайт ztv.dp.ua, це сайт КП «Оздоровлення та відпочинок», там є розділ «Діти Дніпра», і там детально розписано, як, що необхідно здійснити реєстрацію до резерву. Повернемось до пришкільних таборів. Да? Скільки коштує перебування в пришкільному таборі, чи, можливо, воно теж безкоштовне? Скільки покриває міський бюджет, а скільки на себе беруть батьки? Під час перебування вихованців у пристосованих дитячих таборах оплата передбачена тільки за харчування, і то частково. Відповідно до програми розвитку освіти, у нас харчування компенсується за рахунок коштів міського бюджету у розмірі 50%. Ну, наразі вартість харчування однієї дитини в день становить 70 гривень, із них батьки сплачують 35 гривень.
35 гривень покриває міський бюджет. Отже, батькам вартість путівки виходить, ну, орієнтовно 490 гривень за період перебування у таборі 14 робочих днів. Всі інші заходи, вони не передбачають оплати. Звичайно, що за згодою батьків можливе залучення додаткових коштів і використання з метою організації змістовного дозвілля, якщо це передбачається у випадку прийняття рішення для організації дітей якихось додаткових заходів, які потребують додаткового залучення коштів. Ну, наприклад, організації там екскурсій, чи відвідування вистав, чи якихось призових фондів додаткових, тоді можливо залучення батьківських коштів, але це вже вирішується індивідуально у таборі. Якщо батьки не мають можливості сплатити додаткові кошти, то дозвілля для цих дітей буде організовано без їх залучення. Ну, пандемія, на жаль, не минула, да, а значить, ми змушені підлаштовуватися під її вимоги. Ось як з рахунком цього влаштоване дозвілля, да, в пришкільних таборах? Ну, звичайно, карантинні вимоги внесли свої корективи в організації роботи пришкільних таборів. У нас допуск дітей до табору вихованців і працівників були через із дотриманням вимог санітарних. Це і температурний скринінг, це і забезпечення використання засобів індивідуального захисту. Також були обмежені заходи масові у закритих приміщеннях, тобто більше заходів масових проводилось на відкритих приміщеннях. Пріоритет надавався активностям на свіжому повітрі. Також при облаштуванні таборів дотримувалися вимоги дистанційного обмеження, це і розташування меблів, це і невикористання м'якого інвентаря і таке інше. Але ж все рівно заходи для дітей були організовано цікаво, різноманітно, з урахуванням вікових особливостей, з урахуванням побажань для дітей, за різноманітними формами роботи. Тому я думаю, що діти не відчули особливо цих карантинних обмежень, а мали можливість відпочити, отримати задоволення від відпочинку і з користю провести час. Як у таборі «Діти Дніпра», да, підлаштувалися під нові вимоги? Так, звісно, ми дотримуємося всіх вимог і тих карантинних обмежень, розташовано на території санітайзерів, проводиться прибирання вологи спецзасобами, також провітрювання, ну, інші заходи, температурний скринінг, тобто вживається максимальна кількість. Однак нас всі локації максимально розташовані, локації для творчості, дозвілля та спорту, вони розташовані на вулиці. Тому діти, є велика, більшу частину знаходяться в відпочинку на вулиці. Також є велика сцена під дахом, де діти можуть проводити концертні програми, також різноманітні виступи. І облаштовано нас великий відкритий басейн 25-метровий з підігрівом, де діти купаються. І, тобто більшу частину свіже повітря, спорт, патріотичне виховання. Дозвілля організоване таким чином, що ми намагаємося більшу частину приділити спортивному та патріотичному вихованню дітей, тобто популяризувати здоровий та спортивний спосіб життя. Тому це і вони навчаються і скаутському спортивному орієнтуванню, і козацькому гарту, і стріляють з лука, метають стріли, розпалюють багаття, будують намети, в'яжуть туристичні вузли. Це те, що їм дуже цікаво, і вони в цьому не навчаться в школі, а будуть мати додаткові навички, які можуть, ну, пригодитися в повсякденному або в спортивному туристичному житті. Також діти влаштовують, що четверга у нас проводиться свято України, це етнічне свято дитячої творчості. На цьому святі діти готують різноманітні виступи, це і хореографічні, і творчі, і співи, і якісь групові виступи, спортивні, гімнасти. Тобто діти показують свої здібності, те, що вони вміють, і це в них виходить дуже-дуже класно. Це, підписуйтесь на наші сторінки в Фейсбуці «Діти Дніпра», «Гордість Дніпра», «Золотий вік». Ми постійно там висвітлюємо життя в наших таборах, особливо дітей цікаво побачити, як вони відпочивають.
Тобто у вас так багато креативних дитячих активностей, да, що про гаджети вони забувають. Так, у нас ще крім того, що у нас такі активності спортивні, патріотичні, творчі, виступи, у нас ще проводиться легке таке ненав'язливе навчання. Ми співпрацюємо з патрульною поліцією, також з муніципальною вартою, також з фахівцями з історіознавства, культурознавства рідного краю. Тобто у дітей в спокійній такій обстановці на відпочинку проводяться лекції, де їм ті ж патрульні розповідають, як треба себе поводитись в критичних ситуаціях, як убезпечити своє перебування на вулиці, шкоду алкоголю, наркотиків, тобто навчають тому, що необхідно в нашому повсякденному житті, в такій невимушеній обстановці, коли дітям це приємно слухати на свіжому повітрі. Також проводяться цікаві лекції про Дніпро, про історію рідного краю, про річку Дніпро, присвячено було свято от річці Дніпро. Тобто діти, вони не займають, у нас територія без інтернету, інтернету на території табору немає. Крім того, дітям немає часу ні брати до рук гаджети, ні тим більше користуватися інтернетом. Навіть батьки часто телефонують вважатим керівництву, що де моя дитина, а дитина так зайнята, що їй ніколи сидіти в інтернеті. Тому у нас вільний простір без інтернету. Дякую. Можливо, є запитання у наших журналістів. Скажіть, будь ласка, у таборі «Діти Дніпра» як відбираєте дітей? Чи є якісь принципи, чи просто треба встигнути зареєструватися? Ну, оскільки кількість місць, от в цьому році це 3900 осіб, 300 чоловік за зміну, 13 змін вміщує в себе літо. Тому відкрито реєстрацію в електронному вигляді, потрапляють на відпочинок згідно програми соціального захисту мешканців міста Дніпра. Це соціальна допомога дітям, діти мешканці міста 8-15 років. Реєстрація відкривається електронно. Нагадайте, будь ласка, коли розпочалася реєстрація? Реєстрацію було розпочато 21 травня, вона завершилась буквально за 2-3 години, були зареєстровані. Але ж ви кажете, що наразі є можливість реєструватися до резерву і потрапити на відпочинок до табору, оскільки деякі діти можуть відмовитися, з якимись сімейними обставинами, за інших причин не потрапити, не поїхати на відпочинок, то ми оперативно запрошуємо дитину, яка в черзі стоїть, на відпочинок. А як можуть потрапити діти пільгових категорій ось до пришкільних таборів? У нас немає обмеження для дітей пільгової чи не пільгової категорії. У нас всі діти знаходяться в однакових умовах, хоча 50% від сплати за харчування – це, скажімо так, пільга, яка стосується всіх дітей. Тобто до табору можуть потрапити діти віком від 6 до 18 років. Це потрібно було звернутися до адміністрації школи, батькам написати заяву. І ще не було обмежень навіть перебування у таборі в зв'язку із школою, там, де навчається дитина. Тобто дитина могла піти до табору іншого закладу освіти, в якому вона не навчається, за умови надання медичної довідки. Тобто у батьків і дітей була можливість обирати між таборами, куди їм подати свою заявку за бажанням. Дякую. Є ще у когось запитання? Ну ось вдома дитині, да, все знайоме, у неї там є своя кімната, своє ліжко, да, умови, як то кажуть, комфортні, а ось у таборі дитині доводиться прилаштовуватися, да, до інших умов, до інших людей. Як відбувається цей процес адаптації? Кажуть, що табір – це щеплення від перфекціонізму для дитини. Знаєте, табір «Діти Дніпра» виглядає дуже чудово. І дуже чудові умови перебування. Не буду хизуватися, але було здійснено ремонт їдальні, здійснений ремонт всіх корпусів трьох, де перебувають діти, облаштовано все сучасними меблями, новою постільною білизною, тобто все закуплено, все відремонтовано, нові санвузли, душові, тобто умови максимально комфортні, постійно наявна гаряча вода, ну я ж ще раз повторюсь, басейн, який для дітей сучасною системою фільтрації, дуже м'яка вода, крім того, медичні працівники постійно її перевіряють, діти швидко звикають, є кілька діточок, які там дуже
мамині та татові, вони можуть спочатку трошки сумувати за батьками, але потім в останній день вони вже сумують за табором, вони не хочуть від'їжджати. Тому у нас такі вихователі та вважаті, які намагаються якомога більше сприяти тому, щоб діти адаптувалися. Крім того, у нас чудова кухня, п'ятиразово збалансоване харчування, дуже смачно дітей кормлять. І крім того, це меню, яке затверджується службою Держпродспоживнагляду в України в Дніпропетровській області. Тобто вона збалансована, розрахована під вік кожної дитини. Це і м'ясні страви, і рибні, і каші, і супи, випічка. Єдине, компоти всі дуже полюбляють, діти наші компоти, оскільки свіжі фрукти завжди. Єдине, чого нема, ніяких смаколиків, бо ніяких шкідливих конфет, цукерок, печива, яке там шкідливе і містить собі інгредієнти, які не потрібні дитині, ми не застосовуємо в нашому меню. Тобто діти достатньо швидко адаптуються. Так, ще одне питання до пані Лілії. Пані Лілію, скажіть, будь ласка, ось ви сказали, що за літо планується перебування понад 3000 дітей. 3900. А якщо відомо, ось на реєстрації, тобто про запас, так, скільки вже зареєстровано учасників? Близько 1500, там цифра постійно змінюється, тому от десь так коливається на рівні біля 2000. Тобто це резерв? Так, це резерв. Ну, він то зменшується, то збільшується, хтось зареєструвався, хтось, розумієте, ну, деякі діти реєструються, потім їдуть або в інше місце. З'являється інша можливість, оскільки це відпочинок безкоштовний, він точно не гірший платного відпочинку, але, ну, якщо там, може, море дітям з'являється змога. Але територія у нас дуже, я вважаю, прекрасна. Там є і дубова роща, і соснова, і це на березі Дніпра розташована. Дніпро ми не застосовуємо для відпочинку дітей, лише тільки басейн, однак футбольне поле, тобто велика територія, де дітям є де погуляти. Ну, наша прес-конференція добігає кінця, так коротенько давайте підсумуємо. Назвіть ось, будь ласка, кілька причин по черзі, да? Чому батькам варто відпускати дітей до табору, да? І як їм це піде на користь? Ну, справа в тім, що не в кожного з батьків буде можливість організувати в день, коли батьки перебувають на роботі, і таке змістовне дозвілля для дітей. І переважно користуються попитом дітки початкової школи, тобто це ті діти, які не можуть самостійно собі організувати дозвілля. І так батьки спокійні, що діти перебувають під наглядом, що діти мають можливість і відпочити, і мають денний сон, і триразове харчування, і ще й забезпечені розвагами. Тому користуються попитом табори з денним перебуванням, батьки з задоволенням віддають дітей на відпочинок до нас. Пані Лілія, і ваші причини? По-перше, це цікаво, це дуже корисно. Я вважаю, що діти в нашому таборі здобувають якісь нові навички, знаходять нових друзів, вони вже згуртованіші стають, вони розуміють, що є інші розваги, є дозвілля, є чим себе зайняти, окрім гаджетів, окрім телефонів, і вони вже по-іншому ставляться. Всі діти хочуть повернутися до табору «Діти Дніпра». Дякую, що завітали до прес-центру відкритого. А сьогодні у нас у гостях були Інна Васильєва, завідувачка сектору соцзахисту відділу освітньої діяльності департаменту гумполітики Дніпровської міськради, та Лілія Березовська, директорка комунального підприємства оздоровлення та відпочинок. Говорили про літню оздоровчу кампанію дітей у Дніпрі 2021. Залишайтеся з відкритим, і нехай у вашому житті буде якомога більше можливостей для відпочинку.